Компанія «Інтерпайп» спільно з «Укрзалізницею» провела другу міжнародну науково-практичну конференцію «Розвиток сучасних технологій виробництва вітчизняних підприємств – основа для зниження зношеності пари рейка-колесо». Уперше про проблему інтенсивності зношуваності коліс і рейок активно заговорили у 1995-му. Сьогодні, завдяки спільній роботі вчених, фахівців залізничного транспорту та великих підприємств-виробників коліс, таких як «Інтерпайп», уже сформувалися основні напрямки робіт, що призведуть до зменшення зношуваності колісної пари. Сьогодні в течение дня ми будемо обсуждати то, без чого на самом деле существування железних дорог не тільки України, але й всього бывшего постсоветського пространства невозможно. Мы будем говорить о взаимодействии колеса и рельс. Мы очень признательны, прежде всего, всем участникам конференции, которые нашли время и приехали сегодня в Днепропетровск. Інженери компанії «Інтерпайп», одного з найбільших у світі виробників залізничних коліс під брендом KLV, уже не перший рік працюють над підвищенням ефективності використання колісних пар. З появою швидкісних потягів і зростанням навантажень, «Інтерпайп» розробляє нові технології, що повинні покращити механічні властивості залізничних коліс. З'являються зовсім інші види сталі. Наші колеги «Наука», наші колеги «Інтерпайп», производителі, замісно з станціонщиками дорог, розробляють і нові колеса, розробляють і нові марки сталі, которые способствуют для того, чтобы ресурс колеса, ресурс рельса увеличился как минимум на 30-40%. По закінченні теоретичної частини конференції всі учасники відвідали новий високотехнологічний завод «Дніпросталь», а також на власні очі побачили процес виробництва залізничних коліс на базі колесопрокатного цеху «Інтерпайп НТЗ». Мене дуже радує, що от научна мисль, наука, вона в железнодорожному отрасли очень активные по сравнению, опять же, там, с другими отраслями промышленности в Украине. Мы благодарны, что и Институт черной металлургии, и Академия железнодорожного транспорта рядом с нами всегда готовы участвовать в решении тех или иных вопросов и часто нас толкают там на какие-то вещи. Мы вместе с ними ищем и находим интересные решения. Марина Калашникова, Павло Загурнян, «Деталі».